Храм Петра і Павла в закинутому селі Мала Хвороща, побудований в 1720 році. Побудований він був в селі Луки, а в 1868 році був розібраний та перенесений в Малу Хворощу. Це давня назва цього села. Однолітками цього храму є два ясени. Від першого залишився лише пень, а другий досі приймає на себе удари блискавок. Проживе він недовго, бо його планують зрізати. У 18 столітті на місці храму існував жіночий монастир. Точніше, це було 1716 рік. Він припинив свою діяльність в 1750 році. Храм ремонтували в 1904 та в 1990 роках. Мабуть, і тоді його перекрили бляхою. В 1948 році храм був закритий і відправа проводилася лише на свята Петра та Павла. За храмом до Дністра тягнуться болота приблизно на 6 кілометрів. Кажуть, що там переховувались бандерівці. Старожили розказують, що вони напали на машину кагебістів. Місцевість болотиста. Храм стоїть на дерев'яних та кам'яних підпорках для захисту від підтоплень. Раніше храм був вкритий гонтом, вивареним в ляній олії та покритим воском. Дерев'яна ікона коронування Богородиці виконана на липовій дошці. Видно двох святих і ангеликів по боках. Під іконою було зображено 12 апостолів. На жаль, зображення не збереглись. Хрест, під яким поховані монахині монастиря. Видно сліди злому. Вкрали ікону покрови, писану на липовій дошці, та натуральні корали з коралу. Ікона була 17 століття, на ній була зображена покрова, а також весь український народ, козаки та інші. Хори. Ікона писана на липовій дошці. Ззаді вона укріплена ясеневою рейкою на ласточин хвіст. Щоб не коробило. Ангелики різьблені з дерева. Після закриття храму в 48-му році ікони і хоругви зберігалися в Великій Білені, там у дзвіниці дещо збереглось, а дещо загубилося. Зараз в храмі зустрічаються як і древні ікони, так і більш сучасні, які висять поряд. В 1759 році капеланом був Панько Голубчинський. Згадується він вироком Перемишльського єпископського суду, де він мав зректися присвоєння форощанських земель. Thank you.
У селенні Малахову Рощі залишився лише храм та одна хата.